Утім, коронавірус таки змушує людей бути ближче до природи. Через карантин навіть зірки Голлівуду безвилазно сидять у заміських маєтках. Ось Кемерон Діас фотографується із папугами на голові, а Шварценеггер грає у шахи з віслюками. Наші знаменитості теж перебралися на дачі, але з жиру не бісяться. Поки є час, саджають помідори і картоплю. Валерія Черненко зібрала унікальні кадри. Онлайн-концерти, онлайн-спектаклі і навіть онлайн-євробачення. Як пристосувалися до умов ізоляції зірки вітчизняного шоу-бізу? Це був найважкий концерт в моєму житті. В якому кіно тепер знімаються актор серіалу «Пес»? От тут рядочки появились. Та українська Роксолана. Яблуня – це символ любові. З ким і з чим самоізолювався у себе на дачі Павло Зібров? Хто туди допливе? Там пляшка самогонки зарита. А також гумор проти коронавірусу від Дизеля та його друзів. Епідемія, епідемія, а юмор, він має бути завжди. Попри карантин та вимушену самоізоляцію, українські зірки не опускають руки. Займаються спортом, вивчають кулінарію і навіть саджають картоплю. Нарешті щось посіємо, щось посадимо. Впізнали? Це сімейний підряд Ольги Сумської, озброєний відром та лопатою. Йде відкривати садівничий сезон. Дача в родини далеко, за Києвом, не наїздишся. Але й сидіти днями без діла, читаючи стрічки новин, немає вже сил. Я подумала, що часи такі настають непередбачувані, нелегкі. То може дійсно засадити трошки городину. Саджати картоплю вирішили прямо біля під'їзду. Проте це швидше експеримент, жартує артистка. Мовляв, чи виродить вона в центрі Києва? Насправді ж, усі сподівання на ось це деревце – символ життя та кохання. Рости, яблунька, велика і родюча. Карантин подружжя називає перевіркою почуттів. Чи витримають близькі одне одного стільки часу разом? Ми весь час разом, тому що у нас акторське життя таке, що ми постійно на сцені, на репетиції, і якось не набридли одне одного. Навпаки, ми тепер більше часу проводимо з дитиною, бо до цього вона пропадала в інституті. Щоб росло у кожній хаті. Дай Боже. Спробувати власні сили у садівництві вирішив і зірка серіалу «Пес». Нобель не простудиш. Популярний актор Микита Панфілов. Ну, от это вот вообще моя гордость. Это я просто пошел в магазин, просто купил обычный перец болгарский. І всі косточки проросли. Микита вже місяць на самоізоляції у приватному будинку. От зараз зі мною живе маленький дитинок, моя мама, которой уже 66 лет, теща приехали, тесть, от і жена. Тому ми як-то так от самоізолювалися. Власне, самоізоляція якраз і підштовхнула на пошук нових талантів – аграрних. Актор перекопав увесь город і навіть дві теплиці поставив. Я знаю, що мені подобається копатися, але от так от в землі я копаюсь, чесно, от перший раз от сам. Я прямо устав цих перців своїх пересаджувати. Я всі баночки і скляночки засадив, у мене зараз не подоконники. Гербарії якісь. А щоб якось компенсувати тугу за професією, шукає форми спілкування з глядачем через інтернет. Друзі, у мене більшість актерів, професія не дає покою, тому вони записують монологи свої і спектаклі. Йому теж професія не дає спокою. Непосидючий виконавець найтанцювальніших хітів Дмитро Монатик, який ще минулої осені збирав олімпійський, тепер розважає сімейну публіку – двох маленьких дітей та дружину. Такого, каже, в його житті ще не було. Вже півтора місяці, як артист не виходить з дому. Я нарешті маю змогу присвятити свій час дітям, маю змогу бачити, як вони ростуть, як в них з'являються у словниковому запасі нові слова, нові емоції, подивитися з ними всі мультфільми, які не встиг, подивитися якісь фільми, прочитати казки. Більше часу з'явилося на дворічного сина і в співачки Джамали. Але і про своїх фанатів зірка не забуває. Співає для них в режимі онлайн. На замовлення. От тільки в квартирі, каже, це робити непросто, бо у сусідів поверховище стартував грандіозний ремонт.
Вона просто тух-тух-тух-тух. Я собі плачу, просто й думаю, таке, так, що мені робити? Мені здається, що це був найважкий концерт в моєму житті. Тому що я так звикла обмінюватись енергією, а не тільки віддавати. Я коли відспівала, я така легла, боже, я не можу, я так втомилась. Та попри всі труднощі, онлайн-концерт – порятунок для артистів. Ним замінили навіть фінал Євробачення, скасований через коронавірус. Тож вже в травні всіх фіналістів пісенного конкурсу, а також переможців минулих років, фанати зможуть побачити в новому онлайн-шоу під назвою «Євробачення. Європа сяє світлом». Вони запропонували мені заспівати, звичайно, нашу переможну 1944 і ще вибрати 4 пісні, за які будуть голосувати саме люди, фани Євробачення. Шоу обіцяють зробити незвичним. От тільки, чи з'явиться в його репертуарі карантинна тематика? Ну, власне, щоб бути у тренді. Живу без ласки, пальцею за тая. Всегда быть у маски. На народного артиста України Павла Зіброва карантин, схоже, вплинув позитивно. За півтора місяці ізоляції у приватному будинку він схуднув на 3,5 кілограми, ставши справжнім садівником. Прийдемте зі мною. Спеціально для фактів тижня співак провів екскурсію своїми володіннями і переконав, що таки має талант. Моя гордість – венгерка слива, схрещена з абрикосом. Подивіться, як вона цвіте. Плодів буде дуже і дуже багато. І навіть показав нам своє озерце, в якому водяться амури і толстолоби. Але головний скарб, на випадок, якщо затягнеться карантин, сховав он на тому безлюдному острові. Хто туди допливе? Там пляшка самогонки зарита. Жарти жартами, але без них зараз не обійтися. Інакше чим тоді лікуватися від депресії? Епідемія, епідемія, а юмор, він должен бути завжди. Хоть і не просто, звісно, думати о чомусь другому, крім происходящего. На цьому тижні Дизель Студіо планували пафосно та урочисто святкувати своє 5-річчя. Цілих 5 концертів ми задумали з різною програмою. Проте, як запевнив нас лідер гумористичного шоу Єгор Крутоголов, його команда не опустила руки. Концерти Дизель Шоу на честь 5-річчя все ж таки відбудуться. Але трішки переносяться. І буде вам щастя. І вже готує своїм шанувальникам низку сюрпризів. Карантина! Карантина! Це, наприклад, Віка Квартирна. Нове амплуа акторки Вікторії Булітки. Пісень у неї назбиралося вже на цілий альбом. А це, знайомтесь, бабуся Женя. Здравствуйте. В образі якої актор Євген Сморигін. Якщо я раніше ходила в соціальні аптеки, то зараз я ходжу з соціальні сіті. Більшість номерів, звісно, обіцяють підготувати про карантин. Хоча замінити повноцінне шоу виступами онлайн навряд чи вдасться. Нам поки не представляється можливим, як можна шутити і не слышати сміху. Найбільший страх коміка – це, мабуть, произнести смішну шутку і не слышати сміх. Так що ми чекаємо, коли нам розрішать бачитися з нашим зрителем. Але поки карантин в Україні подовжили. Тож чекайте нових серій про зірок в ізоляції. Валерія Черненко, «Факти тижня».